погодилася нам люб'язно надати приміщення для обговорення, і ми б хотіли там зібратися вже на офіційно, для того, щоб поговорити за наші регіональні проблеми, які критичні для нашого регіону. В нас зараз представлені люди з різних міст. У нас є точно люди з Новопокрова, Старопільська, Сватового, Рубіжного, Лисичанська, Кремінної, Бахмута, Донецької області теж приїхали. Хочу висловити величезну вдячність всім тим людям, які до нас приїхали з інших міст. Це теж час, гроші, сили. Можливо, якісь більші міста, які я назвав. Добре. Я тоді розпочну з того, що я б хотів оголосити 11 умов маршу, щоб ми всі ще раз розуміли, чому ми сюди вийшли. Якщо мені хтось допоможе отримати. В нас є 11 загальних вимог маршу, вони все українські, вони стосуються питань, які мають бути врегульовані на рівні законів, тобто в прийнятті Верховної Ради або на рівні уряду. Законними законодавчими актами. Це перше питання, це заборона використання порядку. Ми побільше кадрів зробили, Сердонець приєднався до всеукраїнської акції «Захистимо тварин проти жорстокого поводження з тваринами, собаками, кішками та іншими». Що ти скажеш з приводу сьогоднішнього? Нічого? Молодець. Вона погоджується. Третя умова – це заборона створення фестивалі потравних станцій та контактних зоопарків. Послухаємо вимоги учасників. Мисливці, коли вони знаходяться невеличких якихось лисят або ведмедів, вони їх намагаються забрати для того, щоб Лікування тварин.